Повертаємось до студії першого ділового. Я нагадаю, що сьогодні наша гостя, заступник директора ProAgroGroup Марія Колесник. Пані Марія, вітаю вас. Вітаю. І ще раз зазначу, про що ми будемо зараз говорити. Про те, що в поточному сезоні країна зібрала рекордний обсяг врожаю зерна. Останні дані – це понад 84 мільйони тонн, з яких майже 32,5 мільйони тонн припадає на пшеницю. Ми поговоримо, як ці показники впливають на вартість зерна, і не тільки про це. Отже, ну, зокрема, в принципі, про це ми і почнемо. Ось поки це так і не зіграло, скажімо так, да, такі рекордне зібрання врожаю зерна, воно не зіграло на пониження цін на зерно. Подешевшення чекати чи вже не варто? На превеликий жаль, заспокоювати в мене наших телеглядачів немає чим. На подешевшення чекати не варто, і це стосується не лише України, це загальносвітова тенденція. Фактично, з початку маркетингового року, попри рекордний врожай в Україні, я хочу підкреслити, попри рекордний врожай зерна в світі, і, зокрема, рекордний обсяг виробництва пшениці, збільшення вартості, експортної вартості саме пшениці склало приблизно 100 доларів на тоні зерна. Отже, з початку маркетингового року пшениця подорожчала на 100 доларів. І на сьогоднішній день це не межа. І говорять про те, що інфляційні процеси вони зберігатимуться і в подальшому. І стосуватиметься це не лише зернового ринку. Пані Марія, от поясніть, знаєте, ось такий нюанс, да? От, як ви зазначили, дійсно, експерти також інші, вони прогнозують на поточний маркетинговий рік нетипові цінові тренди на пшеничному, кукурудзяному ринках. Але все ж таки, ось тут нюанс, да? Ми знаємо, да? Всі чуємо зараз ці показники рекордного обсягу взагалі світового виробництва зерна, і не тільки в Україні, а світові ціни йдуть вгору. Чимось пояснюється, можливо, щось я не розумію, але все ж таки, як на мене, такі парадоксальні маркетингові явища. Так, це дійсно парадокс, але основними чинниками, які сприяли інфляційному процесу, взагалі в світі і на всі товари, в першу чергу є подорожчання енергоносіїв, з одного боку це зростання вартості нафти, потім шалений сплеск цін на газовому ринку, які за собою потягнули і зростання вартості мінеральних добрив, причому це ціни оновлювали максимум 20-30-річної давнини, отже це було несподівано і неочікувано. І це є, в принципі, природній чинник, який підтримував ціни. З іншого боку, були інфляційні чинники, достатньо значні обтяги грошей надходили на ринок протягом останніх 2 років задля підтримки економіки на тлі коронавірусу, потім негативний вплив від ковіду також був через обмеження надходження робочої сили, якщо можна так сказати, на дуже багатьох ринках в світі через ковідні обмеження працівники просто не мали можливості потрапити на своє робоче місце, плюс до того, що була значна кількість людей, які захворіли, і це стосувалося і тих самих аграрних ринків, зокрема, вартість соняшної палі стрімко зростала через зменшення виробництва пальми, які саме Індонезія, Малайзія, ковідні обмеження призвели до того, що сезонні робітники не змогли потрапити на роботу. Це другий чинник, і фактично цей ковід, він призвів до повного порушення supply chain. Тобто ланцюги поставок порвались. І на сьогоднішній день вони не відновлені. Дуже-дуже сповільнилися поставки по всіх напрямках. І це призводить до скорочення продукції. Отже, ця інфляція, вона також є скрізь світ, я перепрошую. І, ну, для прикладу, та сама Америка, про яку ви тільки наговорили, для неї інфляція зараз є більше, ніж 8%, і це є шалений показник. І для України, це ще не кінець, те, що говорить експерт, це ще не кінець. Вони, Сполучені Штати Америки, вони думали, що це буде дійсно тимчасове явище, але помилилися в цьому, і продовження ще чекати інфляції, зростання її. Пані Марія, скажіть, будь ласка, ось така тенденція, зокрема, да, коли зростає світовий, да, якщо ми зараз говоримо про світові ціни, да, світову кон'юнктуру на ринку, то раніше також, коли зростало виробництво в світі тих же самих зернових, пшениці, кукурудзи, і ціни також дещо зростали наряду із цим, чи ні? Бо ви на початку сказали, дійсно, зараз це парадоксальне явище, і перерахували деякі причини до цих причин. Як, якщо так можна, трошки історії, да, відбувалося? Раніше це було навпаки. Якщо був рекордний врожай, ціни падали, вони були мінімальними. А на сьогоднішній день, фактично, ми декілька сезонів спостерігаємо нонсенс, коли врожай дійсно є рекордний, врожай вже другий рік поспіль збільшується, але ціни вже якраз саме цей період зростають. І проблема в тому, що на наступний рік прогнози по врожаю не настільки є райдужними.
першу чергу це пов'язано з вартістю мінеральних добрив, так, про які я згадувала. Отже, аграрії можуть просто менше їх вносити, а відповідно фідбек від землі буде також меншим і обсяг врожаю буде меншим. Ну і другий чинник, який останніми роками також вагомий і дає достатньо багато негативного впливу, це погодні умови, і відповідно зараз ми фіксуємо посуху в Південній Америці, але це стосується більше ринку кукурудзи, хоча за рахунок того, що площі були розширені, так, виробництво буде менше, ніж розраховували, але більше, ніж минулого року. І інше, якщо брати інший напрямок, пшеницю, то в Сполучених Штатах більш ніж 70% посівних площ під озиминою на сьогоднішній день також потерпають від посухи. Ну і Україна-Росія, Україна-Російський Чорноморський регіон також відчуває негативний вплив нестачі вологи. Зараз трохи краще, трохи більше там десь пройшли сніги, випали, десь пройшов дощ. Але в цілому за цей сезон поки прогнози набагато гірші порівняно з минулорічними. От, зокрема, давайте поговоримо тепер про такий чинник. Росія з середини лютого вводить квотування власного експорту пшениці. Зокрема, наприкінці грудня урядова комісія РФ підтримала пропозицію Мінсільгоспу щодо встановлення квоти на експорт зерна в країні в період 15 лютого, 30 червня нинішнього року в обсязі 11 мільйонів тонн, у тому числі 8 мільйонів тонн пшениці та 3 мільйони тонн жита, ячменю і кукурудзи. А цей чинник, він якось може позначитися на пшеничному ринку? Він вже позначився, бо коли тільки почалися розмови про те, що Росія буде квотувати свій експорт, відповідно ринок відреагував, і ціни пішли вгору. Я хочу додати, що це не перший крок, і вже з початку поточного маркетингового року в Росії діє експортне мито. Воно плаваюче, воно кожного тижня переглядається в залежності від ринкових показників і в залежності від цін. І відповідно, коли ціни на світовому ринку йдуть вгору, мито також збільшується. А це квотування – це додатковий чинник, і, звісно, він також негативно вплинув, і ну, фактично він розганяє цінові тренди. Зрозуміло. Не можемо ми тут трошки оминути тему. Ми всі зараз перебуваємо в такій загостреній безпековій ситуації, м'яко кажучи, яка все ж таки хочемо ми не хочемо, але вона впливає на всі сфери економічного життя, на світові ціни пшениці, загострення, да, ось це між Україною і Росією. Які наслідки для зернового ринку це також може нести? Ну, по-перше, ринок вже зреагував. Світовий ринок почав на це реагувати ще наприкінці листопада місяця, коли тільки ця ситуація загострилася. Потім частково ринок заспокоювався, але десь в початку січня місяця він реагує більш жваво, особливо останніми тижнями. І всі світові аналітики, трейдери, вони дуже уважно спостерігають за розвитком цієї ситуації, бо прораховують варіанти будь-якої агресії і, відповідно, після того запровадження санкцій. Отже, всі говорять про те, що може бути обмеження поставок з цього Чорноморського регіону, з урахуванням того, що Україна і Росія є одним із провідних експортерів, це дуже вагомо і це дуже чуттєво для зернового ринку. Отже, в разі, якщо, не дай Боже, це станеться, якщо все ж таки ескалація поглиблюватиметься, відповідно, і санкції будуть миттєві, і вони швидше за все стосуватимуться і ринку зерна. Отже, обмеження на торгівлю з Росією матиме місце. І, відповідно, як з Росії не буде експорту, так і невідомо, що буде з українським експортом. Бо на сьогоднішній день ми всі розуміємо, що південний напрямок – це для Росії найбільш цікавий напрямок. І, відповідно, якщо театр військових дій розповсюдиться далі в глиб нашої країни і захопить весь південь, то говорити про нормальний експорт буде вже неможливо. Пані Марія, ще хочу уточнити про саме світові ціни. Да, от, чи можна вже хоча б так приблизні показники аналізувати, говорити про них, наскільки все одно от, надалі продовжать ці ціни збільшуватися? І як це буде відображатися на внутрішньому ринку України? Зокрема, тут хочеться згадати приклад олії, да? Коли і експерти, і споживачі були на сполох, дещо негативно віднеслися до того, що нарядує світову цінами на олії, також і внутрішні ціни почали рости, хоча ми займаємо перше місце з експорту олії, да, соняшника. Зокрема, ось як це буде на внутрішніх цінах все відбуватися? Ну, на жаль, будь-яке зростання світових цін, воно буде обов'язково позначатися на внутрішньому ринку. Тут є пряма залежність, і ринок олії, він дуже прекрасно це демонструє, і в даному випадку навіть переробники, виробники олії, так дійсно вони били на сполох через те, що в певний проміжок часу аграрії просто відмовляли
продавати своє насіння, вони очікували на подальше зростання ціни, ну і відповідно в них просто не було наявної сировини як для власне внутрішнього ринку, для того, щоб виробити олію, так і для експорту. І був певний проміжок часу, коли світові ціни на олійні культури і, зокрема, на рослинні олії почали трохи знижуватися, а наші фермери, вони говорили, ні, ціна буде рости, відповідно, ми не продаємо насіння, і, знаєте, переробник виявився в такому положенні, коли він не може підняти закупівельну ціну, оскільки ціна на його продукцію починає скорочуватися, натомість сировина починає дорожчати, і це була патова ситуація. Зараз ціни на світових ринках рослинних олій трохи відновилися, але важко прогнозувати, як буде саме на олійному ринку розвиватися ситуація, оскільки найближчим часом вже почала надходити зброя нового врожаю з Бразилії, і найближчим часом саме південноамериканська продукція все більше буде надходити на ринки, і це певним чином буде тиснути на ціни олійних культур. Хоча по ринку пшениці цього сказати ми не можемо, попри те, що і австралійська, і аргентинська пшениця зараз вже пропонуються для торгівлі, пропонуються для поставок, і відповідно для них переглядаються прогнози в бік збільшення, все одно ці геополітичні виклики, вони більше впливають на ціноутворення. Зараз ціна продовольчої пшениці, експортна ціна в Чорноморському регіоні, вона десь в межах 330-340 доларів за тонну зерна. Наскільки суттєво вона почне зростати, якщо активізуються військові дії, ну, спрогнозувати ніхто вам на сьогоднішній день не зможе. Пані Марія, от наша держава, чи може вона втрутитися, да, от в ситуацію, зокрема, можливо, з якимись обмежувальними експортними заходами? Взагалі, як ринок реагує на державне регулювання? Ринок зазвичай реагує дуже негативно. Держава може надавати певну підтримку або товаровиробникам, або незаможним верствам населення за рахунок певних виплат. Бо в даному випадку, коли в нас та саме пшениці 32,5 мільйони тонн вироблена, а на внутрішньому ринку споживається десь в межах 7,5-8,5 мільйонів тонн, з яких лише 4,5 – це продовольче зерно, решта – це корми і таке інше, Фуражно. Відповідно, будь-яке обмеження експорту як такого, воно призведе лише до того, що аграрії наступного сезону будуть зменшувати виробництво, особливо з рахуванням чинника мінеральних добрив та їх вартості. Якщо будуть штучно підтримувати, намагатися підтримати всередині країни низьку ціну, при тому будуть шалено високий рівень запасів, це призведе до того, що аграрії просто не будуть купувати дорогі мінеральні добрива, не будуть їх вносити. Наступного року Україна отримає дефіцит зерна. Тобто це буде ще більш болюче, і, власне, споживач потім буде змушений купувати все в рази дорожче, але при тому ще буде мати дефіцит на ринку. Тим паче вже аграрний сектор говорить про те, що менше буде врожай, ніж цей, через ті ж самі високі ціни на добрива. Отже, пані Марія, дуже дякую вам за роз'яснення, за відповіді. Добре, хай щастить, на все добре. Так, і нагадаю, нашу гостю заступник директора про агрогруп Марія Колесник. Залишайтеся надалі з нами.